Купання в ополонці додає сил та лікує всі хвороби, вірять люди, яких народі називають моржами. Таких екстремалів на пляжі Золотий берег у Чернігові вдосталь. Вони з раннього ранку йдуть до лазні і після розігрівальних процедур занурюються в річку з головою. Дехто навіть це робить взагалі без одягу, так би мовити, аби всі органи були здоровими. Таку практику підтримують як чоловіки, так і жінки. Запевняють, боятися тут нема чого, водичка не така вже й холодна, плюс один градус. А тому страшного нічого не станеться. Нічого не підхватите. Можете навіть без бані зайти. Просто головне не стояти довго на одному місці босиком. Тобто вийшли, походили, розм'ялись, так чуть, і все прекрасно. Водичка тепла? Супер. Попробуйте самі. У це можна запросто повірити, якщо врахувати стаж загартовування. Це щонайменше 3 роки. Є навіть люди, які моржують більше 30. Тож підготовка до екстремального занурення не завадить. Дома можна в ванні підготуватися, 2 тижні облюватися, приспособити тіло, щоб воно акліматизувалося, і потім починати інгаляції дихальних путей, а потім вже вступати в воду. Ну, не переборщити, головне розумно все використовувати. Тримати себе в тонусі допомагає не тільки моржування, а й спорт. А тому хлопці тут організували собі міні-спортзал. Віджимаються та підтягуються, а потім знову в ополонку, і так, поки не набридне. Та от лікарі не зовсім погоджуються з думкою, що такий спосіб примножує здоров'я, оскільки існує багато протипоказань, в першу чергу людям, які мають проблеми із нервовою системою, дихальними шляхами, серцем, а також вагітним жінкам та маленьким дітям. Їм моржування категорично забороняється. А тим, у кого з організмом все в порядку і є певна підготовка, все ж варто дотримуватися наступних рекомендацій. Перед самим походом до ополонки, десь години за 2, треба поїсти, щоб був запас, енергетичний запас на енергетичну втрату, яка буде в холодній воді. Тобто одночасно доведено вченими, що перебування хвилини в холодній воді забирає 3-4 кілокалорії. 3-4 кілокалорії одночасно. Обов'язково не вживати алкогольні напої, тобто не можна вживати, спазм, вазоспазм периферичних судин, можна викликати обмороження шкіри. Сам момент занурення повинен тривати не більше 3 хвилин. Після виходу з води потрібно добре розтертися рушником, загорнутись в теплу ковдру та випити гарячого трав'яного або ягідного чаю. Кава допускається також, але тепла і тільки одне горнятко.